Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні спілкуємося про онкологію урологічну, про те, чому може виникати рак у нирках, в простаті і в сечовому міхурі. Мені розповість уролог Волинської обласної лікарні Микола Зубок. Вітаю вас у студії. Доброго дня! От, власне, поспілкуємося про те, як зрозуміти, що той рак взагалі в нашому організмі є, тому що на це можуть вказувати, я так розумію, якісь фактори в житті, що людина спостерігає. Ну і як вилікувати, найважливіше, в принципі, для чого звертаються до лікарів, особливо, якщо це на ранніх стадіях. Я вже трішки спілкуюся зі спеціалістами, і всі говорять, в принципі, одне й те ж саме, що чим раніше діагностували, тим краще. Але пропоную розпочати нашу розмову безпосередньо з причин раку в урології. Що це може бути? Тому що, напевно, їжа, яку ми споживаємо, там, вода, яку ми п'ємо, здебільшого відповідає ж стандартам там, українським, тобто воно повинно бути якісним. І, напевно, можливо, причина не в цьому. Ну, якщо так говорити детально за причину раку в урології, не можна щось чітко сказати, що той фактор буде причиною того раку, а той фактор буде причиною його того року. Тобто є загальні такі загальномедичні поняття, які треба дотримуватися людям. Тобто це в плані і харчування, в плані ведення способу життя, в плані відпочинку. Тобто це, ну, такий комплекс певних факторів, які можуть бути там стимулювати чи не стимулювати, чи там запобігти, не запобігти виникнення раку. Але якоїсь такої, ну, от чіткої єдиної причини про це не можна на даний момент сказати. От стрес теж. Одні лікарі називають як причину, інші ні. Яка ваша думка? Моя особиста думка, що спосіб життя має прямий вплив на стан організму. І можливо, це питання, ну, неможливо, воно точно ще не є там досконало вивчене, але я вважаю, що спосіб життя, спосіб роботи, відпочинку, кількість стресів, ну, те, як людина переносить ці стреси, також вони мають на стан організму і відповідно на те, що в ньому відбувається. Тобто якусь опосередковану причину це також може нести. І ще, можливо, так глибше спробую уточнити щодо, наприклад, нирок. Це ж як природній фільтр, так, організму, так, по суті, можна сказати. І, відповідно, напевно, в ньому і відкладаються різноманітні шкідливі речовини, які можуть викликати рак. Чи це не взаємопов'язано? Ну, нирки, вони, як ви кажете, так, це є природній фільтр, і через нирки утворюють сечу, через яку виводиться багато, можна сказати, речовин з організму. І тому те, що ми споживаємо, те, чим ми дихаємо, тобто воно потрапляє в наш організм, проходить певна кількість біохімічних реакцій, там таким чином воно може щось утилізується печінкою, щось нирками. Але, ну, тобто це, як ви правильно назвали, це є природні фільтри, і дуже багато факторів можуть мати на них вплив. Тоді ще конкретніше, можливо, щодо продуктів, тому що в інтернеті можна часто зустріти заголовки, що там люди, які постійно вживають газовану воду, там живуть менше або частіше хворіють раковими захворюваннями. Те ж саме там можна почути про якийсь фастфуд чи щось подібне. Чи знову ж таки, якщо от я постійно п'ю газовані напої, це може вплинути і на те, що рак в урології, рак нирок в мене може бути з більшою ймовірністю. Ну, якщо ця вода відповідає стандартам щодо води, тобто її можна вживати, я вважаю, а вважається оптимальною кількість води 2-2,5 літри на добу людина має споживати рідини. Ви говорите саме про воду чисту, так би мовити? Я кажу за рідину, ну, в загальному. А, та, а загальному. Якщо солодкі ось ці газовані напої? Ну, на мою думку, якщо є звичайна мінеральна газована вода, вона однозначно буде менш шкідливою, ніж якась солодка, яка має ще певні домішки. На мою думку, так. Зрозуміло. Далі ще от безпосередньо рак сечового міхура. Теж досить таки поширено, наскільки я зараз розумію. Чому це може виникати? Адже, по суті, це лише така ємкість, в якій зберігається сеча перед тим, як вийти назовні.
Так, ємкість якісь зберігається сича, але анатомічно сечовий міхур має три шерстінки, так? Тобто ця всі стінки сечового міхура, вони мають певне кровопостачання. Вони, ну, якщо глибше копнутися, мають певний лімфовий тік. Воно все може бути пов'язано, точно пов'язано все в загальному з організмом. І якщо якийсь потрапляє, назвемо, шкідливий чинник в організм, він може розповсюджуватися фактично на будь-які органи. Тобто через кров вже? Так. Ну і ще один рак, про який я одразу згадував на початку, це рак простати. Це чоловіча така проблема, і от, власне, з якого віку вже варто за нею стежити? Раніше були рекомендації, що всім чоловікам треба проходити обстеження в уролога там після 50 років. Потім ці рекомендації зменшились до 45 років. Mm-hmm. Тепер же ж література пише, що після 40 років треба чоловікам проходити обстеження в уролога, тому що специфіка раку простати в тому, що він пов'язаний з, скажімо так, гормональним балансом організму. Uh-huh. Тобто вони спостерігаються в чоловіків старшого віку, але, на жаль, ця проблема молодіє, як і фактично весь рак на даний момент. Uh-huh. Це світові, я так розумію, рекомендації, так? Так. В Україні немає якихось своїх, там, що ще раніше, чи можливо, з власного досвіду ви можете сказати, що от вже там після 30 теж варто було б сходити? З досвіду, все ж таки, після 40 однозначно треба обстежувати. Це є 100%. Тому що рак простати в чоловіків зараз, в чоловіків в світі, займає перше місце серед захворювань. Тобто це, на цьому однозначно треба акцентувати увагу, і однозначно до цього питання треба ставитись уважно. Ось тут теж дозвольте уточнити детальніше. Це, знову ж таки, причина способу життя, чи, можливо, десь на чомусь можете закцентувати увагу? В даній ситуації це є більше результат гормонального фону чоловіка. Угу. Я думаю, що з досвіду кажучи, також якісь певні генетичні є засади цієї причини, от в такому плані можна сказати. Угу. Тобто, якщо в родині, в батька, там, в дядька, близьких родичів якісь спостерігалося захворювання раку простати, однозначно треба це питання тримати на увазі, тому що є ймовірність того, що воно може, з досвіду, з практики, воно може передатися, на жаль. Добре. Тоді ще раз наголошуємо для глядачів, що якщо у ваших близьких був вже рак простати, то, відповідно, вам потрібно ще більш ретельніше дивитися саме за цим органом і відвідувати уролога, аби розуміти. Так. От ще одне питання, тоді одразу, напевно, перейду до діагностики, якщо дозволите. Чи можна це якось діагностувати за допомогою аналізів сучасних? От лабораторії просто стверджують, що вони готові розкласти просто будь-яку частинку людського тіла на молекули і одразу зрозуміти, які зміни відбуваються, чи там на рівні ДНК, чи просто в організмі, в крові. Як щодо раку? В загальному, якщо взяти ракові захворювання в урології, спостерігається така тенденція, що однозначно медицина розвивається, медицина йде вперед. І в плані діагностики, і в плані лікування. Скажемо, запорукою максимально такого ефективного лікування є те, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях. Якщо говорити за рак нирки, це вже так для наших глядачів. Uh-huh. Перший метод діагностики – це є УЗД. Тобто рак нирки, він зразу не буде давати клінічну симптоматику. Uh-huh. Тому що ще в підручниках нам писали, нас вчили, що рак нирки проявляється трьома такими основними симптомами. Це червона сеча, білі, наявність пухлини. Але це є ознаки вже пізніх стадій. Uh-huh. На жаль, тоді так допомогти можна, але це не буде таке от радикальне лікування. Зазвичай найкраще піддаються лікування, онкологічні захворювання на ранніх стадіях. На ранніх стадіях вони зазвичай не дають симптоматики, на жаль. От, власне, питання в тому, як все ж таки діагностувати? Тому що якщо
нирка не турбує, не болить по-простому, то відповідно і на УЗД людина, ну, швидше за все не піде. Швидше за все не піде. Чи тут можуть бути якісь все-таки прояви? Проявів зазвичай їх немає на ранніх стадіях, тому один раз в рік, ну, по таких рекомендаціях варто робити УЗД. Це не буде мати якийсь шкідливий вплив на організм. Тобто УЗД там робиться і вагітним, і тобто, ну, не доведено якийсь шкідливий вплив, але людина буде обстежена. Тобто, якщо це говорити за рак нирки, за рак сечового міхура, така ж сама ситуація. Також може проявлятися тим, що у пацієнта появляється червона сеча. Але зазвичай це також, ну, на УЗД, на ранніх стадіях, це буде видно ще до того періоду, поки буде щось турбувати. По раку простати для чоловіків після 40 років це є PSA-скринінг. Це є от про ті ж лабораторні обстеження, яке є поширене, яке роблять, ну, фактично кожна лабораторія, яке є достовірне, і, ну, там певних можна щось запідозрювати. Тобто це за допомогою аналіз так, крові. Але і одночасно з оглядом уролога, бо зустрічаються випадки, коли цей PSA-аналіз в нормі є, а під час огляду в уролога, під час ректального обстеження запідозрюється проблема онкологічна з простатою. Угу. Чи може допомогти визначити рак звичайний аналіз сечі? Тому що, ну, вся система, зрештою, пов'язана. Розуміти, аналіз сечі при загальний аналіз сечі там, ну, може показати, що є еритроцити. Тобто, клітини крові в сечі, вони попадають туди, але вони можуть бути при раку, при запаленні, при сечокам'яній хворобі. Тобто, це, що запідозрити, проблему може, але дати якусь достовірну верифікацію загальний аналіз чи нам не зробить. Угу. Зрозуміло. Про нирки безпосередньо, про УЗД ви казали, що це от фактично єдина діагностика. А як от далі проявляється тоді рак, якщо він вже дійсно там з'явився і поки що ще не діагностований? Якщо проходить початкові стадії раку простат, раку нирки, так, і проходять початкові стадії, тоді може появлятися червона сеча у пацієнтів. І з досвіду буває таке, що вони не звертають на це увагу. Тобто це я з практики вам кажу. І сечового міхура ви казали так само? Також. Це може бути проявлятися червона сеча. Ну, якщо вже там пальпується якийсь утвір в животі, простими словами, що якісь є болі, ну, на жаль, це вже зазвичай пізні стадії є, і там не завжди можна так ефективно допомогти. При раку сечового міхура також може бути червона сеча, також можуть бути дезуричні явища, тобто почащений сечопуст, може дискомфорт якийсь при сечопуску, відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Ну, таким чином щось турбує, також це треба проводити обстеження. По раку простати він має фактично однакову клініку з доброякісною гіперплазією простатою, з аденомою простатою, як це в народі називають. Тобто, там, поясніть, будь ласка. Він так само проявляється, як аденома простати. Тобто пацієнти часто почащений сечопуск мають. Вони мають нічний сечопуск 2-3 більше разів. Послаблення струмення сечі самого. Тобто вони утруднення сечопуску відчувають. І якщо так в загальному взяти, тобто це все оцінити і комплексно може лікар-уролог. Тобто вже безпосередньо на огляді. Так. І це в обстеження загальне має складатись з лабораторних обстежень, з інструментальних обстежень, з огляду і заключення лікаря-уролога. Угу. По-правильно. Зрозуміло. Тому частіше потрібно ходити до лікарів і перевіряти весь свій організм і не довіряти аналізам. Тому що от ви сказали, що можна зробити PSA, так? Так. Скринінг. І досить багато лабораторій його пропонують. Люди фактично справді всі його так там роблять самі собі без призначення лікаря, і потім там дивуються результатам і самі нажахані бувають ними, хоча, може, я так розумію, нічого і не буде. Так. Тобто, ну, PSA також може воно підвищуватись не тільки при раку простати, але щоб в цьому розібратися і кваліфіковано щось порадити, може лікар-уролог. І так само, як я повторювався, може бути, якщо там пішов в лабораторію, здав PSA, подивився, все в порядку, все, я більш нікуди не йду. Ні, ну, це неправильно. Теж навпаки може бути щось вже в організмі проявлятися. Тоді про лікування безпосередньо раку. Я пропоную теж розділити безпосередньо на органи. Розпочну з нирки. Ми з вами перед ефіром спілкувалися про те, що якщо на ранній стадії рак виявлений,
Тобто там за допомогою ОЗД чи за допомогою якогось скринінгу, тобто ви як лікар вже встановили такий діагноз, то можна видалити лише частину нирки. Так. І при цьому, тобто їх залишиться дві, тільки одна там частково і продовжить все рівно свою роботу, а інша вже буде повноцінна. При цьому не буде пухлин. Так. Це якийсь новітній метод, наскільки я розумію. Так, це в останні роки йде така глобальна тенденція до органозберігаючих операцій. Чому так робиться? Ну, однозначно, рак молодіє в руках. Тобто є пацієнти, які 30 мають там, трошки більше 30 років, в них є онкологія, на жаль. І коли є можливість зберегти орган, його однозначно потрібно зберігати. Зараз, та я казав, медицина розвивається, обладнання, за допомогою якого можна проводити ці оперативні втручання. І це нам зараз дає змогу проводити органозберігаючі операції. Тому що ну, пацієнт, якщо він прооперований, там, допустимо, 30 з лишнім років, йому залишили, зробили органозберігаючу операцію, в нього, якщо це рання стадія, прогнозована тривалість життя, це може бути, ну, багато, тобто там 30 років, 40 років. І для того, щоб забезпечити максимальну якість цього життя, треба проводити такі органозберігаючі операції. Чи завжди це можливо зробити, от з ниркою конкретно? Не завжди це можливо, тому що буває таке розташування пухлини, що, які підлягають тільки для довидалення нирки. Але по теперішніх рекомендаціях, що зберігається 55% є здорової паренхіми, тобто здорової тканини нирки, здорової, яка бере на себе функцію, так. Тоді треба старатися робити резекцію нирки, органозберігаючу операцію. Ми з вами одразу, напевно, забігли трохи задалеко до операції. Якщо ще до того, це хіміотерапія, якась променева терапія, чи що, яке тут лікування можливе? Остаточне лікування, остаточна тактика лікування, ну, з досвіду також нашого відділення і нашої лікарні, проводиться вже після остаточної верифікації діагнозу. Тобто нам треба бачити, яка це є, яке це є злоякісне захворювання, яка його приходить, гістологія, тобто природа цього. І тоді вже вибирається тактика і схема лікування. Ну, канцелярно це хіміотерапевти, радіологи, урологи це вирішують. Що все ж таки найбільше допомагає, що найпоширеніше для лікування обирає? Ну, якщо, розумієте, може, є різні тактики, тобто може бути хіміотерапія до операції, тобто для того, щоб зробити можливість проведення цієї операції, раз. Зазвичай проводиться спочатку хірургічний компонент лікування, а потім вже треба дивитися по ситуації, як воно все відбувається. Але однозначно, що якщо пацієнт підлягає до радикальної оперативного лікування, це є, говорить про досить таки непоганий прогноз подальший. Але чи можна все ж таки без оперативного втручання здолати рак в нирці? Чи є такі випадки у вас? Здолати – ні. Тобто, якщо... Його можна тільки пригнічити. Призупинити, тобто покращити стан життя можна, так, але щоб 100% пацієнта вилікувати – ні. Тобто тільки вже завдяки операції це можливо зробити? Так, якщо проводиться операція, тоді це дає нам досить непоганий прогноз на ранніх стадіях. Зрозуміло. І тоді вже безпосередньо рак сечового міхура. Тут як з лікуванням, чи можна так само якось частково його прооперувати? Можна частково прооперувати, і знову ж така ж ситуація, як з раком нирки, на ранніх стадіях. Якщо немає глибокого проростання пухлини сечового міхура, тобто вона росте всередину сечового міхура, можна обійтися малоінвазивною операцією там, і з подальшим вибором тактики лікування. От, якщо, наприклад, є проростання інвазивний рак сечового міхура, тобто є проростання в шари сечового міхура далі, це, ну, навіть може бути таке, що доводиться повністю забирати сечовий міхур і тоді або створювати, скажімо так, штучний сечовий міхур, ну, з певного органу, от, або якось іншим методом виводити сечу з організму. Тобто, ну,
на ранніх стадіях набагато більше можливостей і набагато і краща якість життя пацієнтів після лікування. І рак простати тут як? Рак простати золотим стандартом лікування раку простати є операція радикальна простатектомія. Угу. Тобто це така досить об'ємна операція з компонентом реконструкції, але вона дає нам можливість забрати саму простату і органи навколо неї, які в першу чергу можуть бути уражені. Угу. Тобто забирається повністю вогнище раку з організму. Знову ж таки, чи це лише єдиний метод, чи можливо якийсь медикаментозний лікування? Також є медикаментозний метод лікування раку простати на пізніших стадіях, або якщо є в пацієнта абсолютні протипокази до цієї радикальної простатектомії, тоді можуть бути інші методи лікування, як ви називаєте, медикаментозні. Тобто до кожного пацієнта повинен бути індивідуальний підхід, і кожного пацієнта треба розглядати як організм в загальному, угу, щоб брати правильну тактику лікування. Ну, ваша фраза, що забрати простату і органи навколо неї, які можуть бути уражені, трохи лякає. Я думаю, що глядачів теж. Чи можна тоді продовжити повноцінне життя, чи не завадить це? Ні, це повноцінне життя пацієнта абсолютно продовжується, тому що тобто формується наново формується, скажімо, простими словами, шляхи відтоку сечі сечового міхура. Угу. От пацієнт може, ну, тобто сечопуст відбувається природнім шляхом, і він не є нічим обмеженим. Ну, та, звичайно, є певний якийсь післяопераційний період, коли є болі, дискомфорт, от, ну, тиждень там. Так, реабілітація, скажімо так. Так, певна. Трошки треба там часу, місяць-два, щоб відновився адекватно сечопуск. Але пацієнт, якщо при своєчасній діагностиці, він приходить до нормального способу життя, він є абсолютно працездатний. Тобто тут таких інвалідизуючих якихось факторів немає. Угу. Тривалість життя від цього там не зменшується? Ні, так, навпаки, якщо є можливість зробити радикальну простатектомію немає рецидиву, угу, тобто це не впливає абсолютно на тривалість життя. Абсолютно. Якщо, ну, пацієнт повинен, це не так, що зробилась операція і все, більше цим питанням не треба займатися. Проводиться нагляд за пацієнтом зазвичай в поліклінічних умовах, ну, так як от у нас досить гарно працює поліклініка стаціонарна в лікарні. Пацієнти перебувають під контролем, вони здають аналізи, вони проходять обстеження, ті, які потрібні, які є показані по протоколах і рекомендаціях. І таким чином, ну, на тривалість життя це негативно не впливає, позитивно так. Зрозуміло. Ну і, власне, про далі вже от період реабілітації, так як ви сказали, чи він є однаковим там для після раку нирки, після раку сечового міхура і раку простати? Якщо вже його здолали, чи то здійснили операцію? Він різним є, тому що різні об'єми операції. Угу. От, якщо проводиться малоінвазивна операція, цей період реабілітації менше. Якщо проводиться відкрита операція, він більше. Якщо пацієнт ще додатково повинен отримувати хіміотерапію, можливо, променеву терапію, тобто це також, ну, це простягує період, тому що в кожного це по-різному буває. Це не є якась така рутинні випадки, що там от є 100 пацієнтів, 95 буде однакове протікання хвороби цієї. Ну, на жаль, так воно не буває. Тобто воно може бути по-різному, і тому до кожного треба такий індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Чи є ризики того, що після цього рак ще раз може з'явитися? От якщо навіть нирка, так, да, ви кажете, 55% здорової тканини залишилося, але через певний час, на жаль, вони знову ж таки заражені раком. В ризики є відсотки, тобто це може бути, якщо проводиться резекція одної нирки, може бути таке, що там через 10 років, там, допустимо, утворилася пухлина іншої нирки. І це не може бути, це незалежні процеси абсолютно. І то для того потрібно робити максимально ротозберігаючі операції, щоб зберегти функцію органа в максимальному об'ємі.
Тоді, ну, знову ж таки, мушу запитати, чому воно так може повертатися одразу? Це так якось, ну, є організм сформований, що він схильний до подібного захворювання? Не, ну, це, напевно, що ті такі невивченіші фактори, розумієте, тому що онкологія, на жаль, це не є достеменно вивчена така гілка медицини. Угу. І тоді про ліки безпосередньо от в реабілітації, чи можуть вони допомогти, можливо, цей процес все ж таки передбачити, що може десь ще з'явитися якась пухлина? Процес, щоб передбачити цей, це треба дотримуватись тих рекомендацій, угу, які надають кваліфіковані спеціалісти в цьому плані. Тобто, це так само, якщо треба розуміти, допустимо, так, як ми вже говорили, перший приклад. Пухлина одної нирки, проведена резекція, функція нирки збережена. Якщо не обстежуватися, не звертатись до лікаря і пройти через, там, не знаю, скільки років, і та пухлина вже буде неоперабельна іншої нирки, це одне. Коли пройти, і ця пухлинка буде невеликих розмірів, і це буде перша початкова стадія, це зовсім інше. Тобто, все зводиться до того, що ми починали розмову, до уваги за своїм організмом. От, власне, про увагу до свого організму. На сам кінець програми, що ви можете сказати глядачам, які, ну, бояться піти на операцію, бояться сходити до лікаря і от ще раз перевіритись? Тому що я розумію, що будь-яке оперативне втручання, воно лякає. Для хірургів, для лікарів це буденна справа, для пацієнтів, на жаль, це дуже небуденно. Я розумію, що, ну, для пацієнтів, ви кажете, це небуденна справа, але пацієнти мають розуміти, що вони є люди, вони живуть, і який би вік пацієнта не був, тобто людина має отримувати від життя задоволення в повному обсязі. Щоб так відбувалося, потрібно слідкувати за собою, слідкувати за своїм організмом. Тому що можуть люди, які зараз, ну, 80 років, можуть ввести абсолютно свідомий, абсолютно активний спосіб життя. І старший вік пацієнтів – це не є якийсь там вже приговор до чогось. Тобто люди повинні жити, люди слідкувати повинні за собою і отримувати від життя задоволення. Я дякую вам. Ви ще раз підтвердили те, що якість життя потрібно підтримувати. Так. І це в тому числі і за допомогою медицини, яку можна отримати, ось, наприклад, у Волинській обласній лікарні. Так. Дякую вам ще раз. Дякую і бажаю вам успіху у вашій роботі, аби вдалих операцій, вдалого лікування раку було якомога більше. І, можливо, згодом наука дозволить його здолати повністю. Дякую. Дякую вам за побажання. Бажаю здоров'я для наших глядачів. Дякую вам за розмову. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо урологічної онкології, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!